12 жовтня глядацьку залу Палацу культури імені Леніна буквально штурмували. Шанувальники таланту відомого українського музиканта Яна Табачника поспішали зайняти свої місця, адже подібні концерти у Слов'янську – велика рідкість. Люди чекають і бажають доторкнутися до нашого генія, до видатного музиканта Яна Табачника, до його мистецтва, до його акордеону. Розпочали концерт талановиті слов'янські співачки Манана Саруханян, Анастасія Кононенко, Анастасія Сорокіна. А потім на сцену вийшла народна артистка України Тетяна Недєльська. По закінченню її виступу прийшов час народного артиста України Яна Табачника, який завітав до Слов'янська на запрошення громадської ініціативи «Наш регіон». Це чоловік, который прославляет Украину. Его филигранная техника известна во всем мире. Сегодня он будет радовать нас. Ян Петрович, спасибо вам. П'яна Табачника слов'янська публіка зустріла на ура і довго не відпускала виконавця зі сцени. Такий теплий прийом сподобався Яну Табачнику, який відзначив надзвичайну красу Донеччини та побажав мешканцям Слов'янська всього найкращого. Старше покоління, щоб всі вже, як говориться, доживали довгі роки свої в достатки, обов'язково. А молоді пусть трудяться, пусть добиваються, роблять кар'єру і роблять все для того, щоб цей край був ще краще.